Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Сучасне мистецтво дуже різнобічне. Сьогодні будемо говорити про вираз та думку одного з художників нашого міста і архітекторів. Це гість, який вже є у нашій студії. Він на сьогодні перший, Сергій Котов. І пан Сергій приніс до нашої студії роботи. Ми зможемо про них поговорити, подивитися ближче і насолодитися вашим баченням світу. І розкажете, як ви працюєте, чому обрали саме такий шлях для себе. І взагалі про те, як зараз художникам працюється у війну. Добрий день, пане Сергію. Добрий день, Юлія. Отож, скажіть, будь ласка, як називається, по-перше, ось цей вид мистецтва, яким ви займаєтесь? Що пишете? Я пишу так називаємий ташизм. Є таке направлене в живопису. Це пітно. Тому що я, як архітектор, працюю над оздобленням уже тих будівель, які я проєктував, це квартири, ну, а в сучасному просторі вони мають такі, ну, добрі площадя, в яких потрібно якесь пітно. От. І я вже, якби, працюючи з клієнтом на протязі цього всього дійства, я бачу, якого формату, якого направлення потрібне. Ну, а так працюю, мені дуже подобається імпресіонізм. Для мене Моне – це як вчитель. Угу. І от під настрій я роблю роботи, включаю музику, хеві-метал. А, отак, таке у вас поєднання. Да, а Моне, да. Ну, з його такою так, живою експресією. У мене повинен бути драйв внутрішній. І тоді випливе все. Ви полотно. Швидко пишете? Швидко, швидко. Під музику? Під музику. Це насправді дуже дивно, тому що багато художників по-різному, звичайно, бачать цей світ і пишуть те, що їм спадає на думку, але частіше під щось спокійне, мелодійне. Ні, ось, мені треба драйв. Драйв треба. Да. Які роботи пишуться зараз? Чи зупинялися ви, коли такий був стрес у багатьох людей? Як ви це пережили? Ви знаєте, я прийшов зразу тільки почалась ця повномасштабне вторгнення, волонтерський центр, координаційний центр волонтерів Дніпра, який в цивільбудпроєкті знаходиться. І наше направлення називалося «Чоловіча сила». Це вантаження, розвантаження гуманітарної допомоги для населення, для бійців наших. От. І по ходу п'єси я там робив замальовки графічні тих, хто поруч. Тоді одного часу є така Леонова Катя, яка там теж ж працювала, вона Око Продакшн. Вона каже, зараз привезе один офіцер піаніно, розмалюєш його. Кажу, розмалюю. І я його розмалював, назвав його «Піаніно перемоги». От, прийшов. Що там на цьому піаніно? А там український такий орнамент, ну, красивий. На жаль, я, ну, немає цього. От. І позвали настройщика, який настроїв це піаніно. І тоді ми погукали Ілью Гамолу, теж ж знаєте його дуже добре. І він зіграв таку красиву-красиву композицію, і вони якби збудували такий ролик, де я малюю, а він якби грає. Дуже красиво прозвучало. Тоді почали привозити воїни гільзи, оці от 150-міліметрових снарядів, тубуси, каски. Розмальовували? Розмальовував, да. От. Ну, йшли вони на донати. Тоді стугна була отака от велика, теж, ну, в общем, багато. Маленькі гільзи для того. А що от на маленьких хочеться намалювати таке? А такі були і цвіточки всякі, ну, красиво. Українські красиво. Орнаменти. Так, да, красиво. Угу. А, і ще що, по самому першому, ну, як почалось все це. Перше, якраз була, як останній
день масляний, а це ж спалюють опудало. І мені запам'яталась казка в свій час Волкова «Урфін Джус і дерев'яні солдати». Угу. От. І як вони творили, як цей гном творив ці із чурбанів цих воїнів. Я намалював такого чурбана, ото що їх спалюють, і, а вони йдуть, і йдуть, і йдуть. От. Тоді що ще було? І патріотичних котів я почав малювати. От. Їх дуже багато було, теж бойцям ми передали. Анна Павлова у нас була така. От, ми вона запрошували її теж. Да, оце вона, я, вона побачила, давай я воїнам відвезу, вона на нуль відвезла, там багато-багато. Ну, вони в мене в Фейсбуці остаються. Все. А котів цих як ви розмальовували? На звичайному папері? На звичайному папері, ну там було таким фломастером кольора, так, ну швидкі такі. Угу. От, тоді плакати були всі, всякі. Котик під зонтом, а два котика сидять, якби такий небосклон, і була така у мене задумка, що опять сирени вой закрутені надо мною. Ну, там було написано. Тоді, коли Буча була, теж я там малював один плакат, коли тоді ще воїни як-то звернулись до мене. Кров нації. Можеш намалювати і от якби ангелочки, які полетіли. І я якби ходив пару днів, а тоді я от намалював оцих от жорстоких оцих як їх назвати потвор з автоматами, горить все і ангелочки летять. Ну і там написав, що ми завжди надовгі, і ну, викладував такий текст, що будете спиватися, і вам тільки один час у петлю полізти, тому що будуть ці діточки вам приходити до вас кожної ночі. Ну, от то так. От. Угу. І в штабі, коли ми працювали, там багато, ну, якби уже приватне таке місто, от, треба було його оздоблювати. Я то теж багато картин там намалював. Тоді, якби буфет у нас там зробили, я теж в буфеті багато картин. Ну, в общем, я не зупиняюся. Ви зараз пишете. І да, до нашої студії, до речі, ви принесли дуже багато робіт. Ми, на жаль, не можемо, я вам скажу, не можемо стільки розмістити. Показали, лише дві тут стоять, да, і ось тут оце була як малюк. Бавовна, коли оце була. Це бавовна. А я думала, це щось цвіте, як наче абрикоси. А це бавовна. Бавовна, ось от якраз. Жовто-блакитні, так, оце поле, і небо, і тут бавовна. Але вона така на міцному стовбурі. Ну, от що, то, що у нас такий міцний характер. А що тут? Ви а тут це весна прийшла, і в мене отак і всплеск був просто. Ну, тут справді схоже так на ті плями, якими теж користувався мене, і теж в нього так схоже було. А ви, до речі, ось коли ви казали, що це ваш улюблений художник, а ви повторювали його роботи? Чи так спробували? Так. Ну, як багато хто казав, хто розуміє в цьому, я вносив свій от вклад туди, то, ну, симбіоз такий був. Ну, тобто ну, вони дуже звучали. Схожі, вони в інтер'єрах. Але авторські. Угу. Вони в інтер'єрах у таких людей, яких я дуже поважаю, і вони мені якби вдячні, і у нас зараз зрозуміння йшло. І коли є розуміння з клієнтом, це завжди успіх. Пане Сергію, прощайтесь, будь ласка, нашим фрешем. Дякую. Скажіть, будь ласка, ще ви більше архітектор чи ви художник? Я зараз не можу вам сказати, тому що якби з цією ситуацією, яка відбувається, багато клієнтів просто ну, не йдуть зараз на ці. Я, ну, Бог його знає, що воно буде. От.
Я дуже багато працював в архітектурі. Це, ну, по-перше, після закінчення інституту я потрапив в Дніпровський проєктний інститут, де ми розробляли великі комплекси, і я попав одразу в той відділ, де ми займалися предпроєктною стадією підготовки. Це ми перші. Генплан, на ньому робили макети, креслення, стадія проєкту. Тоді вже їздили в ті міста до головного архітектора, позгоджували це і давали нам зелене світло, і ми починали працювати. Це було дуже... А тоді, як Союз вже розпався, ми ж були Міністерство загального машинобудування, це воєнщина. І в Києві сказали, ви провінція, ви живаєте як хочете, і ми тоді пішли на, як я називав тоді, робити макети в масштабі один к одному. Я свій час багато робив макетчиком, і була оснастка вся. А це тоді тільки пішли перші якісь кафешки, магазинчики, і оце от якби намалювали там на стіні, і тут же ж з тих матеріалів, які тоді були, оце робили. А тоді десь з 94-го року архітектори якби стали... Ну, багато їх було, так? Ні, вже навпаки, якби... Навпаки, вже почали архітектори начали, звертати увагу на них. Да. Тому що наші ті, будемо казати, хто заробив якісь гроші, от, вони побували тоді в Польщі і бачать, що там зовсім як-то не так. А вони настроїли отам у нас, де Підгородня, з цими башенками, там дядя Вася, дядя Петя знав, як плиту покласти там і все. От. А щось не так. А що, архітектори працюють? А давай сюди архітекторів. І тоді у нас оце пішов підйом, і він був десь до 2008 року, тоді трошки спад пішов. Тоді ж мирова криза оця пішла, тоді опять 2014 рік. Опять трошки затишня, ну опять по накатанні, воно пішло. Ну оця війна вже. От я зробив тільки в серпні місяці, здав дуже класну квартиру. От. І ми її почали перед війною, і якраз 24 лютого ми повинні були вже з замовником зустрітися, скласти. Угу. А пан Сергію, так ось якісь є такі проєкти, якими ви пишаєтеся з тих архітектурних ваших робіт? У мене всі приватні будинки, і я їми пишаюсь. От. Ну, тобто це саме те, що вам хотілося б втілити у життя, щоб люди жили і там насолоджувалися мистецтвом архітектурним. І дуже так теж я пишаюсь реконструкцією Грушевського 4А. Угу. Це теж ваша робота. Де простудія, оце ж, да. Так, от. Зрозуміло. Тобто я з ними багато працював, і вони мене ви ваше бачення мистецтва вкладаєте в архітектуру обов'язково також. Обов'язково. Я ось тут ще хотіла показати декілька ваших замальовків і робіт. Не знаю, чи правильно я тримаю, як треба. Отак. Отак треба, да. Так? Угу. Розкажіть, що місто. Це? Це місто. Місто, да. Угу. Ну, дуже бачимо таке сучасне бачення міста. Якщо здалеку подивитися, то все буде зрозуміло, але зблизька не зовсім. На якій відстані ви написали цю? Треба як дивитися? Ну, так, як я сидю. От. Угу. Трошки далі буде, да, так? Да. Ну, цікаве бачення, справді, мистецтва у вас. І дуже сучасне, і дуже авторське. Які роботи вам ближче до душі і що би вам хотілося би зараз передавати? Ну, до душі мені великі розміри. Я от роблю 1.5 на 2, 2 на 3. І тоді я... Це от то, що під рукою, от була весна, зрізав якийсь там... Ну, цвіла гілочка. Так, да, гілочка, в стакан поставив, кинув лейці, написав. Ну, все, що вам подобається, ви стараєтесь описувати, так? Так, угу. Так. Оце, виходить, де простудія із двору, із їхнього, угу. Теж
Теж бачимо, що тут є темний фон, це, мабуть, вечір був. Так, і вечір. Видно, що підсвітлюється будівля з храму, і да. Дуже так яскраво все це виходить. Це теж отак. У мене жовта чашка така, от і патріотично вийшло. Да. І був гуаш, оце синя. І поставив так. Ну так у вас швидко з'являються навіть сюжети. Так. А ви спеціально зараз, от під те мистецтво, яке може людей наштовхувати, наприклад, на щось таке особливе. Ну чи є у вас такі роботи? От, крім тих патріотичних, які зараз от ви тубуси розписували, гільзи, от ви казали, там що залишки різні і піаніно. Ось яким ще повинно бути мистецтво, щоб можна було людей зараз піднімати за його допомогою? Ви знаєте, дуже важко в цьому плані сказати, тому що люди не всі підготовлені до сучасного мистецтва. От я можу сказати, робив я велику роботу на 5 поверхів, це внутрі будівлі. От. І там були отакі от, ну, п'ятна. І люди ходять, ну, багато там проходний такий. Кому подобається, кому не подобається. Це наші волонтери. Це ви там малювали волонтерів? Да. В штабі? В штабі, так. Да. Угу. Це ось на розвантаженні. Ось так. І люди не розуміють, ви кажете, так, мистецтво? Ну, ідуть, хто зразу каже, клас, хто подобається, хто що за фігня. От. Ну і тут один, якби він, мабуть, хотів дуже поспілкуватися. Це ви малювали? Я малював. Ну, я б вдома так же зміг би. Ну, кажу, ну, на здоров'я, якби, це дуже добре. А от, кажу, ви розумієте, з вами спілкуватися, якщо вам дуже це інтересно, треба йти від начала всіх цих проявлень, від пещер, де люди малювали всяких тварин, от, і до сучасного мистецтва. Чому в такий період, появлялось то. Ну, а кажу, а що, якщо царівна Лебідь, там Шишкін і все, більше, яке висіло на телевізорах, на коврики ці. Хорошо, а чорний квадрат Малевич я б нарисував би? Нарисував би. Сергію, так, ну зрозуміло, що скільки людей, стільки думок так, і так. Стільки вражень про мистецтво, але те, що ви робите зараз, як ви можете підтримувати людей, ми бачимо і в тих намальовках, і в піаніно розписаному, і в тому, що зараз є у нас і в Україні, не тільки в Дніпрі, а те, що поїхало туди на нуль до хлопців і дівчат на передову. І справді те мистецтво, воно живе. Воно живе і постійно ви його підтримуєте. Так, дякуємо так. Вам за ту вашу активну позицію, за те, що ви робите багато робіт. Дякую вам, і допомагаєте нам зараз в тому, щоб це не просто розуміти і знати, а в тому, щоб йти вперед і досягати тієї мети, яка є зараз у кожного українця. Тож Сергій Котов, художник і архітектор, дякую сьогодні вам, був Юрій. У нашій студії, а ми зустрінемося за декілька хвилин. Дякую.